у лютому 2014-го на Олімпійських іграх в Сочі, де в жіночій естафеті українська команда здобула золото, чешки стали четвертими. Після гонки Габріела Соукалова тоді підбадьорила Їдку Ландову. Через декілька років у нас все ж таки буде медаль. Але мало пройти цілих 9 років, перш ніж ця історія завершилась. Через допінг російська команда була позбавлена срібної медалі, і чеська четвірка прибула на етап Кубку світу у Нове місто для того, щоб все ж таки отримати свою бронзу. Це Габріела Соукалова, Вероніка Віткова, Єва Пускарчикова та Їдка Ландова. До речі, Віткова прибула у Нове місто, не дивлячись на те, що за 3 тижні має народити другу дитину. Напередодні нагородження усі біатлоністки зазначили, що вже не зможуть насолодитися медалями так, як би це було тоді у Сочі, одразу після гонки. На жаль, цю ейфорію вже неможливо повторити, говорить Їдка Ландова. Але я 100% буду насолоджуватись цим моментом. Дала коментар і Габріела Соукалова. Нам ніхто не поверне втрачений досвід. Але я з радістю розділю кращі моменти біатлона разом з чеськими вболівальниками. Не дивлячись на такі зізнання чешок, на церемонію вручення олімпійських медалей, яка відбулась у перерві між гонками Кубку світу, колишні біатлоністки не змогли втримати сліз. Для Їдки Ландової та Єви Пускарчикової це єдина в кар'єрі олімпійська медаль.